Заручники бойовиків на окупованих територіях, ймовірно, катують. Саме з цим Ірина Геращенко пов'язує відмову окупантів допустити до українських бранців координатора ОБСЄ Тоні Фріша. Днями він відвідав окуповані Донецьк і Луганськ. У тюрмах Донецька Фріш поспілкувався з 10 українцями, хоча Київ просив зустрічі 17 бранцями. А от у Луганську представника ОБСЄ взагалі не пустили до заручників зі списку. Як це пояснили бойовики, Тоні Фріш не розповів. Зазначив лише, що серед відвіданих ним полонених були журналіст Станіслав Асєєв та українські військові Богдан Пантюшенко, Олександр Коріньков і Сергій Глондар. У нас були принципові прізвища. І от, на жаль, в Луганську ситуація гірша, ніж в Донецьку, що дали зустрітись не з тими людьми, які у нас є серйозні підстави думати, що їх катують. Тому ще раз я хочу наголосити, що це інформація, що пан Фріш того списку, який українська сторона в Мінську кілька разів подавала і просила зустрітися як пріоритет, на жаль, зустрівся менше, ніж з половиною. На Донбасі нам не вдалося побачитися з усіма внесеними до списку в'язнями, але я не хотів би надавати зараз якісь пояснення. Якби усі сторони, що засідають у Мінську, мали бажання щодо здійснення обміну, ми б могли провести його вже завтра.